Вітаю, другий випуск новин в ефірі у студії Діна Вонг. Продовжуємо цей інформаційний ранок. Так, 97 вихованців Чернігівського дитячого садка номер 5 з 1 вересня підуть до інших дошкільних навчальних закладів міста. Усе через аварійність будівлі, каже завідувачка садка номер 5 Олена Тишкевич. Учора там провели батьківські збори, перед тим будівлю оглянув міський голова Владислав Атрошенко. Деталі дивіться у сюжеті Наталії Гоман. Це Чернігівський дитячий садок номер 5 на Шерстянці. Побудували його 1936 року, каже завідувачка закладу Олена Тишкевич. У травні тут провели експертизу технічного стану будівлі. Вона не придатна для експлуатації, говорить завідувачка. Велика біда в тому, що дитячий сад построєний без фундаменту. Конкретні місця, там, де пол повністю провалюється. Ми його ремонтуємо, ну, я не преувеличу, якщо кожні 3 місяці. Ми піднімаємо лінолеум, кладемо туди какие-то доски, они просто оседают и оседают. Это как бы вот место, где центр садика. И садик потихонечку так в центре он складывается, скажем, оседает. Здесь получается, оно как бы наклонено сюда вниз. И получается здесь постоянно стоит вода, с улицы стоит вода. Вот. И вот эта стена последняя. Лет, наверное, 6, вона постійно мокра. Ремонтувати цей дитячий садок, каже міський голова Владислав Атрошенко, немає сенсу. Цю ситуацію ми вивчимо комплексно і приймемо розумне рішення в межах наших бюджетних можливостей. Якщо буде тут потрібний дитячий садочок, ми цей садочок, ремонт його можливий тільки за допомогою одного інструмента. Це бульдозера. З 1 вересня 97 вихованців дитячого садка мають піти до інших дошкільних навчальних закладів міста. З завідувачами все узгоджено. Розписані діти на папері, скільки дітей йде у другий сад, скільки дітей йде у 10-й садок. Діти йдуть у 14-й садок, це теж недалеко через вулицю Мазепи. Діти йдуть у 51-й садок, це садочок біля басейна. По 2 чоловіка йдуть в центрі міста, ще одна дитина йде на Пухова, тобто батьки там, де вони знімають квартири, де планують знімати квартиру. Один із садочків, який прийме дітей, сусідній 10-й. У ньому для старшої групи готують окреме приміщення. Там зараз роблять ремонт. З 5-го садочка переходить до нас повністю їхня старша група, повністю з їхнім составом вихователі, помічник вихователя, щоб не травмувати ні дітей, ні персонал. Вони всі до нас переходять, 25 діток там. І повністю переходить молодша група до нас, тому так як у нас є місця, молодша група у нас не повністю наповнена, ніяких проблем взагалі не буде. У нас буде повністю наповненість така, яка повинна бути. 5-річний Дмитро Павелко ходитиме до 10-го садка. Туди переходить вся його група разом із вихователями. Мені подобається сюди ходити. Нам дуже подобався садочок, що він близько коло нас, і вихователі, і завідувача нам все влаштовувало. Я б не хотіла, щоб його закривали. Ну, якщо так хтось так рішив, значить, напевно, так треба. Ну, хорошо, що нас переводять, що нам дали садочок, що не треба самому хоч шукати, це вже хорошо. Ну, ми привикли до цього садочка, ну, вже будемо ходити у 10-й, нам остався рік тільки походить, так що якось вже доходимо. Щоб обговорити такі зміни, завідувачка садка та начальник міського управління освіти Василь Білогура зібрали батьків. Я переконаний, що кожен з вас, як для батьків, вам хочеться найкращих умов для ваших дітей, цьому стіна цього приміщення забезпечити неможливо. Ми не хочемо. Мы ходим в этот садик ходить. Ну вы понимаете, здание устарело уже. Здесь нету фундамента. Ну поверьте мне, пожалуйста. Да, вы думаете, мне не больно расставаться с ним. Я проработала здесь 16,5 лет. И мне больно расставаться со зданием, со стенами, с детьми. Наталія Гоман, Олександр Сідько. Новини на Суспільному. Фасад Чернігівського обласного філармонійного центру відреставрують за майже 15 мільйонів гривень. Тендер на таку суму оголосили на сайті відкритих державних закупівель «Прозоро». За словами гендиректора Сергія Теребуна, ремонт робитимуть у 2 черги, остаточно завершать наступного року. З його слів, фасаду повернуть автентичний історичний вигляд. Деталі у сюжеті. Це Чернігівський обласний філармонійний центр. Він, каже гендиректор та художній керівник Сергій Теребун, найбільший серед обласних в Україні. Якщо Національна філармонія має штат десь 440 працівників, то в нас 410.
І у нас 8, вже 9 колективів повноцінних, із яких 4 мають статус академічного. Це жодна область такого немає. Будівлі філармонії понад 100 років. Востаннє косметичний ремонт фасаду робили щонайменше 15 років тому. Капітальний, сказати, ремонт – це важко сказати, що таке поточне. Але було більш-менш так приведено трошки в такий більш охайний вигляд. Зараз будівля огороджена попереджувальною стрічкою. Це через те, що вже віконні рами і вікна вже приведені в такий стан, що їх треба замінювати, є небезпека. Ну, то ми так, як кажуть, на всякий випадок, щоб, не дай Бог, щоб не трапилось ніякої біди. При в'їзді Катерининська церква, наш дитинець і філармонійний центр зразу впадає в око нашим відвідувачам. І в такому стані залишати цю будівлю, ну просто, ну, якби не є правильно. На ремонт фасаду виділили 15 мільйонів 600 тисяч гривень. Зі слів начальника фінансового відділу облдержадміністрації Валерія Дудка, 90% суми – з Державного фонду регіонального розвитку. Решта – 10% з обласного бюджету. Це сума коштів тільки на заміну вікон дверей і реставрацію фасадної частини будівлі. Тільки. Що стосується внутрішніх, ми поки туди не доходимо. Робитимуть ремонт у дві черги. Цьогоріч замінять вікна та двері. Це коштуватиме понад 4,5 мільйони гривень. Наступного року оновлять сам фасад. Як сказав начальник обласного управління архітектури Олександр Дмитрюк, під час реставрації відновлять історичний вигляд будівлі. Наприклад, металопластикові вікна будуть того ж кольору і конфігурації, що й зараз. Це буде реставрація, тому що будівля має статус пам'ятки архітектури, хоч і місцевого значення, але там для цього є певні вимоги. Щоб зберегти автентичність цього будівлі і зовнішній вигляд, зрозуміло, будуть застосовані якісь новітні технології, новітні там матеріали, але будівля буде відновлена в первісному вигляді. Ось такий вигляд мала будівля раніше, розповідає кандидат історичних наук Володимир Пилипенко. Збудували її у 1911-12 роках. Тоді тут було Свято-Миколаївське єпархіальне братство. У 20-х роках вже за радянської влади тут працювали різні навчальні заклади. Під час Другої світової будівля була напівзруйнована. Після війни вона відбудовувалася і з 60, якщо не помиляюсь, 4-го року тут вже працює обласна філармонія. Оцей кут, який округлий. Ще до побудови самого приміщення єпархіального братства тут була каплиця Олександра Невського. І під час будівництва було прийнято рішення, що каплицю зносити не будуть, її фактично так вбудують. Він був двохповерховим. Там, де ми зараз бачимо третій поверх, там просто був купол. Судячи з старих фотографій, воно не було, чи то не було пофарбованим, чи то цегла була полив'яна. От у мене складається таке враження, що там була цегла з поливою. Яка будівельна компанія робитиме реставрацію, мають визначити 22 серпня на відкритому аукціоні. Анастасія Лоза, Дмитро Фальчевський та Роман Репа. Новини на Суспільному. Незабаром до нашої ранкової команди долучаться перші гості. Ви також можете поставити свої запитання за номером 6787-33, код Чернігова 0462. Залишайтеся з нами та дивіться UA Чернігів.